Сергій Хаба – учасник бойових дій. Служив у Донецькій області. Через травму у кінці минулого року чоловік вимушений був звільнитися. Зараз перебуває у пошуку роботи, орієнтується на сферу охорони. Вакансії пропонують, однак Сергій бідкається на маленькі розміри заробітних плат. І хоча з січня цього року мінімалка збільшилася до 7100 гривень на місяць, все одно цієї суми не вистачить для повноцінного життя родини. Все як звичайно. Очень маленькие заработные платы. Обычно такие существовать в городе Одессе практически невозможно. У меня ребенок маленький, жена, практически на такие деньги его невозможно жить. 18-20 тысяч – это для Одессы, это такой доход. На такий же розмір заробітної плати розраховує інший учасник бойових дій – морський піхотинець Дмитро, який звільнився з військової служби через те, що його брат, котрий теж служив, зник безвісти. У Дмитра родина – дружина і двоє дітей. Чоловік шукає ту роботу, якою займався за мирного життя. Був в Донецькій, в останнє час був в Херсоні. З Херсона звільнився. Я продивляюсь вакансії. До цього я працював маляром по меблі. Примерно таку вакансію я шукаю. Різні історії, різний життєвий шлях людей, однак зараз їх об'єднав пошук роботи, важливість адаптації до цивільного життя. У центрі зайнятості готові запропонувати вакансії для учасників бойових дій. Тут же консультують з приводу отримання грантів на відкриття або розвиток власної справи. Спеціалісти говорять, сума гранту – до 1 мільйон гривень. Заявку можна подати через застосунок «Дія». Як це зробити правильно, розкажуть співробітники служби зайнятості. Служба зайнятості надає ряд послуг. Перше – це, звичайно, пошук роботи, але ж якщо учасник бойових дій або ветеран не може знайти ту роботу, яку він бажає на даний час, то служба зайнятості пропонує або перенавчання на професії, які більш затребувані на ринку праці. Також є важлива дієва програма державна – це надання грантів для учасників бойових дій, для ветеранів, для членів їх сімей. Сума гранту від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Це набагато. Гранти на відкриття або на розвиток власної справи. І єдиною умовою отримання такого гранту є створення нових робочих місць. Вакансій багато, але зарплати, які пропонують роботодавці, влаштовують далеко не всіх. Відкриття власного бізнесу за допомогою гранту теж не для кожного, бо треба мати або досвід, або здібність до підприємницької діяльності. Багато хто хоче просто виконувати роботу, яку вміє, і одержувати гроші, на які можна вижити, говорять люди, які шукають роботу. Наступний ярмарок вакансій відбудеться 6 лютого в одеській філії Одеського обласного центру зайнятості. Фокус уваги буде зосереджено на пошуку праці для державних службовців. Однак до ярмарку вакансій може долучитися кожен, хто шукає роботу.